Про цю маленьку жінку можна зняти серіал. Так як вона щодня бореться за свою дитину, просто вражає. Майже рік ми були поруч, бачили, як у певний момент Тетяна майже здалася. Але знову знаходила в собі сили та рухалася далі. В усі двері, які колись були зачинені, вона увійшла. Усі. Крім дверей, за якими її донька. Цю історію ми висвітлювали рік тому. Нагадаємо вам її знову. Стосунки подружжя дали тріщину після народження дитини. Кожен по-своєму бачив сімейне життя. Періодично зі своїми порадами втручалися і родичі чоловіка. Я тягнулася все ж діток своєї сім'ї, мені хотілося з ними пообщатися. Мені це все запрещалось, ключі від квартири у мене забирались. Продукты, если и покупались, то все под присмотром свекрови покупалось и считалось, что она лучше знает, чем меня кормить, что мне можно, как должно быть правильно. Я этого не понимала, я все же считала, если я замужем, что я являюсь хозяйкой, и я могу сама распоряжаться, что мы будем кушать, как мы будем кушать. И какие-то бытовые скандалы начались на этой почве. Тетяна каже, кожен її крок контролювався. Навіть поїздки до подруг і родичів. Вона довго мирилася з таким ставленням, намагалася зберегти сім'ю, але чаша терпіння переповнилася. В якийсь момент я прийняла рішення, що я далі не можу продовжувати відносини з цим чоловіком. Я зібрала речі, забрала дитину і уїхала до мами, об'явив на тот момент еще мужу, что мы будем разводиться, я так жить не могу, не собираюсь, мне тяжело. Таке рішення чоловіка шокувало. Він поїхав слідом за дружиною. Після чергового скандалу вже у її батьків Ігор зробив те, чого ніхто не очікував. Ребенка взяв в окно, випрыгнув в машину і уїхав. А потом начал шантажировать меня, чтобы я возвращалась, потому что по-другому ребенка я не увижу. Было обращение в милицию, у меня вот здесь в документах копия прилагается. После этого поступка я для себя уже однозначно поняла, что с этим человеком, не смогу я, когда начался такой шантаж. Тетяна подала на розлучення. Чоловік благав повернутися і пробачити йому. Жінка повірила і дала другий шанс заради дочки. Я приехала, прошло время, я таки год еще дома сидела, занималась ребенком, воспитывала. Он ходил на работу. После того момента, как его уволили с работы, получается, в 2016 году, совместная жизнь стала вообще невыносимой, начались постоянные конфликты. Тетяна вийшла на роботу. Маленьку Алісу влаштувала в дитячий садок, але конфлікти в родині тривали. Потом в один день мне бабушка моя на тот момент еще была жива, сказала, что мы не уживались. Она мне предложила купить квартиру в Одессе, помочь материально. О чем я сказала мужу, что я собираюсь забирать ребенка, у меня будет своя квартира, и мы с ребенком будем жить отдельно. И он вроде бы как согласился. Проте, коли Тетяна сказала чоловікові, що має намір забрати речі, той передумав віддавати дівчинку. Одного дня жінка повернулася з роботи і не змогла потрапити у квартиру. Ігор змінив замок. Мама Аліси одразу поїхала до свекрухи, яка забрала дитину з садка. Свекровка мені не вийшла, сказала, щоб ми з мужем розбирались самі, вона дитину сама добровольно не передасть. Свекр вийшов, сказав, що він не знає, де дитина знаходиться. Вот так ребенка мне не отдали. Приехала милиция сразу же, поехали, написали заявление, сказали, что будут искать, будут приниматься меры. В які б структури Тетяна не зверталася, її переконували, що роблять все в рамках закону. Але чомусь вже майже 3 роки мати не бачить свою доньку. По слов знакомых, все-таки он передал ребенка на воспитание своих родителей. Они со мной контактировать не хотят. Разом с Тетяною мы шукали її дитину.
Охорона пропускала не всіх, але нам вдалося зайти на територію безперешкодно. Однак у потрібній квартирі дверей ніхто не відчинив. Єдиний вихід – поспілкуватися з сусідами. Ті на камеру говорити відмовилися. Лише в особистій бесіді сказали, що Аліси тут давно не бачили. Алісу дуже давно, Маріну дуже давно. Іноді їх молодшого сина віжу. Може, вони взагалі переїхали. Того ж дня ми поїхали на іншу адресу. Але й там нас спіткала невдача. Двері були зачинені, а сусіди сказали, що дитину бачили дуже давно. Ми зрозуміли, що Аліса десь в іншому місці. Оскільки інформації, де працює колишній чоловік Тетяни, не було, ми поїхали на роботу до її свекра. Ви сказали, не пропускай нас. К нам може вийти? Ну я як його знайду? Я що, покину пост і піду іскати вас в окірік? Так, а який вихід із ситуації тоді? Ця спроба теж виявилася безрезультатною. Батько Ігоря до нас не вийшов. Ми знову й знову намагалися зателефонувати колишньому чоловікові Тетяни, свекру і свекрусі, але ніхто з них слухавки не взяв. Виявилося, що не так просто нашій знімальній групі поспілкуватися з другою стороною. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. Ми неодноразово разом із Тетяною приїжджали до суду. Інколи засідання переносилися, а представники другої сторони змінювалися. Адвокат Тетяни Кирик за весь час жодного разу не бачив батька Аліси у суді. К сожалению, нарушаются права ребенка. Как мне известно, то с той стороны ребенку говорят, что мать вообще умерла. Отец продолжает злоупотреблять своими как процессуальными правами в судебном процессе, так и правами родителя. При этом, к сожалению, в первую очередь страдает именно ребенок. Вот. Ну, самый главный у меня вопрос, почему он не ходит ни в одно судебное заседание, почему он скрывается, почему он скрывает ребенка. Чому колишній чоловік ізолював матір від дитини, для нас загадка. Додзвонитися ми йому так і не змогли. У слідчого дізналися, що відкрито кримінальне провадження. Значить, возбуджено уголовне производство по статті 358 частини 4. Значить, ну, планується ряд слідчих дій, які я не можу озвучити на камеру. Вот. І думаю, що будемо привлекати до відповідальності виновних лиць. Від імені каналу рік тому ми написали лист уповноваженому президенту України з прав дитини та керівникам прокуратури й поліції області з проханням допомогти розібратися в цій непростій історії. І досі результату немає. Також знімальна група неодноразово приїжджала за адресами, де бачили Алісу. На всі наші спроби достукатися у двері відповідав тільки представник чоловіка, юрист. Як вважаєте, в законодавстві України може щось змінити, щоб батько не страдав? Ну, я считаю, что и папа не должен страдать, и мама не должна страдать. А в такой ситуации стороны должны договариваться миром, а не через суд. Суд – это затягивание процесса и только отдаление от ребенка. На сегодняшний день, если вы хотите говорить с Игорем, говорите с Игорем. Есть как? Телефон. Есть телефон. Давайте поиграемся при вас. Вот есть телефон. Давайте. Игоря есть телефон. Попробуем Игоря набрать. Запись нажали соединить язык с вашим абонентом. Попробуем набрать. Бесполезно, да? За весь час Тетяна пройшла усі інстанції і досі не розуміє, що з її дитиною, де вона і чи жива взагалі Аліса. Я на сьогоднішній день за 2 роки і 7 місяців обійшла всіх. Була вже лично у Головіна неодноразово на прийомі. Була на прийомі у Жученка, ходила к уполномоченому по правам человека в Южном регионе, общались, передала документы, свои полностью решения в штаб президента, ожидаю результата, но результата нет. Як ті, хто позбавив дитину матері, кожного разу дивляться їй в обличчя? Навіщо дорослі люди калічать рідних дітей та внуків? Чому батьки не можуть домовитись заради майбутнього Аліси? За словами матері, її доньці кажуть, що вона померла.
Чи пробачить їм дитина цей вчинок, коли подорослішає? Несподівано для нас, коли мала виходити програма, всі служби міста запрацювали. І зараз ми вносимо корективи та показуємо вам, як зрештою мати повернула Алісу. Ось така спецоперація з вилучення дитини тривала цілий день. Протягом усього часу маленька Аліса вислуховувала, як дорослі люди ділять її навпіл. Батько Аліси, незважаючи на умови соцслужби, служби у справах дітей, слідчого, прокуратури, поліції, психологів, юристів та інших, не віддавав дитину матері. Важко уявити, що в той момент відчувала маленька дитина. Такі історії, на жаль, не поодинокі. І ми вимушені звертатися до народних депутатів України і юридичної спільноти держави з проханням негайно розробити і внести в чинні закони поправки, які захистять права батьків та дітей.